Потім вже приїхали, зробили ексгумацію. Воно та яма. Ось тут не глибоко, це тут хлопців в ямі і поховали, потім зробили ексгумацію, ви бачите. А, оці хрести. Оце одна яма і всі... Да, всі 6 чоловік тут і було. А дівчинку забрали зразу? Да, дівчинку забрали мати із сочимом, який тоді оказався, що він її насилував. Добрий день, ви пане Анатолій? Округ Фермас. Його без вами сидить. Працює. Криші не було. Отут вікон не було, дверей не було, отут, де все таке рябе, це все ну, приход. Прийшов, фостовик там за цей, кухні не було, це все розвалено було. Навіть оцей забор шифера, ось, бачите, латки. Це я латав, це я його підставляв, вже вирівняв, його треба було викинути, ну я все одно зробив. Оце ранена собака була і єлі вижила. Це французи були, вона каже, що сирка, а вона на задніх лапках у мене ходить. Ну, як щось просить, звісно. Я тільки зайшла в хату, а вона залишилася під порогом. Оце у неї шрам Вона вибирали? була вся, вона була вся в дирках. сидить. Це он там вуха, в неї дирки в вухах, в цьому, вона була вся в ранах. Ми думали, що вона не виживе. Ну ми її спасли. Да, Нарочка, чого, дирочка є, і вже можна сергу цепляти. І ми ж сюди залізли, а тут була кухня. Воно як рвонуло, перший раз ударило по криші, рознесло. Весь цей, кладовка була дуже дорога, там у кладовки скільки можна було б год і не виходить. А второй раз яку ж малило, блядь, оце тут розвалило, нас там чуть не задихнулося. Ну вилізли, вижили її. На другий день я глядь, опа, нога розвернута, в руку попало. Ну в ногу, звісно, хорошо. А воно прицільно вашу хату вбили? Точно прицільно і з тої сторони. Він же ж мені той, що допрашував, сам сказав, хто мене здав, каже, у вас тут доброжелателі. А хто вас здав? Ось він сидить ще з 15 років йому дали, оце ж він і по хлопцях. Це Віктор. Да, це ж зараза, блядь. Він усе через городи, слідуща вулиця, він так наіскосок від нас. Він якраз мене на горищі бачив, як я на горищі була. А ви теж ходили дзвонити на горище? Ну, а я до дочки якраз, зв'язі ж не було інтернету, а на горищі вище там. І ми з нею через цей WhatsApp, чи як там він називається, да. Тобто і він побачив, що ви залізли, Да, а він не якраз- чоловік? Та він би навіть Він якраз не із жінкою стояли отут на углу возле бригади, він із жінкою стояли, вони ходили по пайок до русських. І я якраз вискочила, а кухні не було, я щось не обратила внимання. А злазить уже назад, глядь, він стоїть там з жінкою. Ну, що вже діватися? Він бачив, що ви комусь дзвонили з чердака і Та він знав, побачив, що лазив на чердак. І вона злазить, каже, мене бачив цей же халак. Думаю, бачив ти. і він передав, що ви дзвоните з даху комусь. Ну, він, хіба я коректировщик, вони правильно попали. Ну тільки чуть-чуть їм не хватило до рицею. Ви були коректировщиком? Ну, і я ж кажу, я трошки допомагав, що міг, то і я кажу, зробив. Я все одно їм отомстив, тому що дали тоді, там техніку вони 3 дні не пускали через дорогу, витягували техніку свою. Ну і боєприпаси скільки здав хлопцям, що говорю, хай б'є, все. Виліз я на горіще, я ж тут дивився, я знав, от примерно вистріли откуда, я можу сказати точно в пределах 100 метрів, откуда стріляють. Ну, тому що по охоті я це, я кажу цей. Ось стою, дивлюся, а воно от за каналом, туди далі стоїть батарея, 4 пушки їхні. Розвертається. Я в бінокль наблюдаю. Ну, якщо проти сонця, я вже не дивився. Якщо блисне стекло у бінокля, вони подумають, це моментально мене розстріляли з танка.
Віктор, в нього завжди була погана слава в Да. селі? Ну він сиділись, вони замочили з мамкою, чи він замочив батю свого. З 10 років він насилував свою пачерицю. І дівчинка ця в них совмісна була, ну там непонятно, ну це слухай, це як кажуть, не прив'яжеш ти на чого, що він вроді і цю, а мамка каже, мовчіть, бо це так треба. Як вже люди більш пороз'їжджалися, хати ж то пусті, і він ходив, обкрадав хати. І жінку. Мебель, одежду, косметику. От косметика, це губи і Усе. помади одною Як відрою. вже його забрали, і люди почали помаленьку вертатися, почали шукати свої віші. Як зайшли до нього в хату, в нього в гаражі було балонів з-під газа, газові плити, віші, обувка чужа. Що він все. планував з ними робити? Я не знаю, теж Ну, кроваті, плани. дивани, одіяла. Вони ж люди не Все. подумали і думали, все, власть тут переміг, я накрав, та я тут буду, як він, я що хочу, я зараз буду валити дерево. Говорю, ну ладно, ти цей, ну сушняк, якщо тебе нема що палити, а вони, я не витерпів, я дивлюся, вони січуть, а я ж наблюдаю із хованки свої. А вони так січуть на дорогу, чи нема. Я зрозумів, зараз буде діло. Я раз, ага, вони у двір, і я ж сюди, і напротив. Там у кущах вони з тачкою йдуть, мародьори. Я виходив, говорю, що мародьорить ідете. Та ні, ми по дрова кинули такі 2 палочки і покотили. Ну, говорю, спиляй, слухай, якщо тебе нема чим топити. Я сире, я що хочу. Я тебе кажу, застрелю, падлюка ти. Я знаю, я їх ганяв, ну, люди добрі. А коли вони до вас прийшли? Приїжджає їхній той барсик, чи як вони там називали, чорт на тій машині, де оружие, говорю, а мене розбомбили оце ж кухню, тут валяється все, ці запчасті, а я оружие ремонтував. Говорю, а там приклад валяється, цив'я. Я оружие не віддам, мене оружие було сложено, воно так, вони отак ходили. Як там якийсь, скоріше всього, що Донецький, то лі Сідой його. Я тебе, говорить, колено зараз прострелю. Тільки, говорить, знайду, а потім ти будеш просити, щоб тебе добили, каже. І оце ж тут мене завалили, посадили, це ж пов'язано, голова розбита, там такий трошки цей по спині поработали. Я не в телефон, а чую чистий телефон. Ну я так ото там передав. Сразу я знав, от примірно, з ким я балакаю, що він знає це. От я сказав, там, возле того камня, там точка, все. Уже конкретно, щоб ніхто нічого не міг підняти. Ну, говорю, зв'язку немає. Я і не це, ні з ким не балакаю. Якщо б вони, оті комп'ютерщики, тут їздила хлібина трьохосна їхня, оті, вона машина ценна, звісно, для наших ВСУ була. Якщо б ті вскрили телефон, воно ж все одно, як то не стирає, а з місяць там в пам'яті остається, ще можна доритися. Якщо б зрились, я б вже і не балакав з вами тут. Це ж вони рилися, ні чорта не знайшли, украли, $600 украли. Їхня кухня тут була. Ага, літня. Да. Ну, сарай там чи що, щось таке, ну, не знаю, що там в людей, я тут І не це був. вже тут були слідчі з Гаазького трибуналу. Да, і були тут і оттуда, все фіксували на камеру, все. Ну, це злочини, Військові. да, військові злочини, і все туди Справа підшивали. вже передана в Гаазький суд. Ну, все туди збирається, всі злочини фіксуються, все збирається. Як в селі поставились до того, що вони, ну як дізналися, що Віка живе не вдома, а з чоловіками-охоронцями, як до того в селі поставились? Що сталося? Як можуть, значить, одні, ну тоді ж не знали, що він її зґвалтував. З 10 років. Да, він не знали люди. Ну, а така це, що це за батьки, що це за дитина там. Ну, так, ну по-разному ставилося. Я не знаю ставлення. Я то знав, чого вона тут із Вадимом. Вона дружила з їхнім начальником, він молоденький, там скільки йому там, чи 2, я не пам'ятаю, скільки це Вадим. А отчим, він до неї, як він, маніяк якийсь сексуальний, чи як так сказати, що він з 10 років її насилував. І вона втекла. І вона втекла, так. Да.
І тут вона з ними і днем ходила там, і по роботу тут і жила. Ну, і тут вона і попала. І цей відчим же і навів. Він же ж, що той пригрозив, наші вернуться, зараз каже, це я тебе посадю. Це Вадим, її хлопець, погрозив відчиму, що він його посадить за гвалтування. Да, ось і самий заінтересований, навіть більше він, щоб їх не стало, чим навіть ці орки. Він сиділець, і він знає, що за насильство там по голові не гладять у тюрмі. І він знав, що йому буде, і він був заінтересований. У магазині там від людей почув, що прилетів сюди снаряд і вбило 2 чоловік. Я приїжджаю, тут трошки люди почали сходитися, і голова староста наш. Ми з медсестрою зайшли, тут це все розбито. Ми пересчитали, насчитали 5 трупів, і дівчинка зверху лежала. Ну, всі в сажі, вони як манікени були обмазані сажею, це горіли і при взриві. 6-го хлопця ми знайшли вже в процесі, коли розбирали, а при розборці побачили, що в них ззаді в кого руки ще залишилися, тому що хто без руки, хто без ноги, хто без голови. Вони по очереді почали їх розстрілювати. Заложили заряд і положили їх наверх і рвонули, що вони відлетіли туди, аж під дерево, а це там вся куча, їх 6 чоловік, і один оце тут ось в камнях. Тут ще не розбирали, і з собаками ходили, тому що ми в процесі розбирання там руку знайшли, ну вроді руку положили, там голову знайшли. Поки туди-сюди десь голова та пропала. Тут, як кажуть, у спішки, бігом, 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 а що, як вони ось де маслини, ось ці орки чортові, блядь. Десь потерялися, потім приїхала собака, ну це вже, як кажуть, приїхали, коли, як кажуть, що тут знайдеш, якщо тут везде, навіть ми можемо стояти десь на якихось остатках кусочки цього, воно порозліталося. А чому ви зрозуміли, що йдеться не про прильот і не про те, що зірвали, Ну, що їх перед тим? Я по місту це, і по отметинах по лицю їх стріляли прямо в лице. Їх ж не осколками. Ну то, що осколками там порозривало, а стріляли їх прямо в лице. Всі мали кульові поранення в Кульові, обличчя? да. А голову. дівчинка, яка загинула? Дівчинку хоронили, то казали, вона чиста була, їй скоріше всього шию відкрутили там і все. Ось ціла куча розбитих, да? Це прильоти. А тут ось, я ж говорю, конкретно їх шмальнули, що знутрі розлетілося на всі сторони. Ну, їм треба було екзекуцію цю зробити, щоб устрашити село, тому що тут же ж так, всі ж на телефонах, усі все долажують, там, десь там це, то й понятно, вони ж там і слухали, ну, а щоб менше. Тобто вони, ці 2 автовці, вони не воювали, вони собі далі працювали в охороні? Та вони працювали, да, вони взагалі чисті, вони, як кажуть, ну, не за що. Не знаю. Хай закінчиться війна. А ми хлопців вирили могилу братську і виложили тут у 2 ряда, вони лежали. На другий день хотіли їх забирати, ці почали стріляти, одного оставили там, так як кажуть, на брезенті хлопці. Я вже не буду, це я знаю досконало. А тут вони залишилися. Ті ж сказали не лізти, налякали, люди вже не лізли. Вистрілили, все, розійти, розбігтися і все. А як вони дозволили нарешті поховати? Це, я думаю, що була в них ротація і просто другий вітер северний подув, да, запах. Ну вони ж тут, ось тут їздили по дорозі, запах. І якийсь із них прийшов, заглянув, а вони за воротами, куча тіл, ну вже розложилися. І вони
підняли там це. Тут же ж ніхто з сусідів, ніхто не жив, сюди взагалі не ходили, тому що всі боялися. Отаке во. І потім дали добро, і тут вирили зарити та і все, щоб не воняли. Красавиця, да? Ти яєчко хочеш знести, да? Ах, ти дівчинка така. Ну в селі не хотіли зробити самосуд одним? Вначале тут у нас некоторі виставили їх як потерпівших. Їх? Да. А чому? А я ж самосуд би, він же ж їздив з дівчинкою, з дитиною. І за цього, з рідною. да, і за цього подліця я б його сам би завалив би паскуду. А і зробили з них жертвою, ну вони просто не знали, вони влізли не туди, куди треба, жертва. Я ще тут із слідувателями це сказали, не треба трогати, тому що якщо зробимо самосуд, ми будемо такі самі, як орки. А як їх жертв зробили? На які, ну, тобто як? Він же ж зняли його і відео, там це журналісти приїхали, ну журналісти що, їм показали ось його жертви. Дочку там погибло, там снаряд, там туди-сюди, який снаряд, який прилетів. Я ж то знаю конкретно де що. Ви допомогли слідству в А я подлець, я за нього, ну ладно, я залишився живий. Чого ж з ним, з тими хатами? Отстроїмо ще лучше, як кажуть. Ви основний свідок. Так, да, я основний свідок. Вбивства. І йому це пройшло і зміна родини, оце, що мене заложив, здав. Він по всьому признався, а потім пішов в відказку і, понятно, хороший адвокат прокурора може посадити. От хлопців їм не це, а те приписали, і він 15 років отримав. Хоча має бути пожизненно йому. Закрити, бо ще якась животне і вскоче. Отаке, тепер тут вже не буде ніхто жити. Тут місто таке.